Привіт! Я Іванка, і я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. У мене раніше був випуск про лікарку в селі. Посилання я дам і нагадаю під відео. І після того я дуже хотіла зняти про вчителів. Такі хованки в школі, прекрасно. І вони реально закопувались там в коробках картонних десь під сходами. Тяжко, бо діти після вихідних їм хочеться поспілкуватися, їм важко сидіти, розв'язувати задачі. Коли хтось одного б'є, інший другого душить, казати першому, що я тримаю його кулаки, перестань його душити. І якщо повернутися назад, я б однозначно зробила те ж саме рішення і пішла в школу. В 2017-му, коли я закінчила університет, мені на очі трапився проєкт, де можна було поїхати вчителювати в сільську школу, маючи бакалаврат, неважливо з якого напряму, добре знаючи предмет, який ти хочеш викладати. Я тоді подумала про математику, бо дуже її люблю, та й загалом вчила в університеті. Назва цього проєкту «Навчай для України». Окрім того, що вони допомагають знайти класну школу, надають менторську підтримку, ще й забезпечують стипендією додатково до вчительської зарплати. Я тоді так і не відправила свою заявку, бо я побоялась, подумала, що, певно, варто лишатись в Києві, розвивати свою кар'єру. Врешті кар'єра моя розвинулась, коли я переїхала в село. Але зараз цей же проєкт, на який я не відправила заявку у 2017-му, допоміг мені знайти героїв сьогоднішнього відео Соню і Влада. Всі події у відео відбуватимуться на Київщині. Останні 2 роки Владислав вчителював у Кагарлику, а Софія – у Великій Димирці. Нещодавно вони взялися відновлювати закинутий будинок дідуся поблизу Києва та на своє весілля влаштували толоку. У відео будемо говорити про майбутній дім, математику та як приборкати клас на 30 дітей. А ще, чи має освіта в селі майбутнє. Сорочка діда. Так, я закрив всі плями на цій, з тих, що бачу. Як ви докотилися до такого життя? Я б насправді, як я закотився на таке життя, бо зараз я сиджу і максимально щасливий від того, що відбувається. І я радий, що у нас буде своя власність, ми не будемо жити в квартирі, де там гупає, грюкає, чути сусідів, чути ось ці в повітрі дим, пил. Це неприємно. А от чути пташечок зранку, ось це моє бажання. Та я погоджуюсь, що я теж закотилась на таке життя. Я тут максимально щаслива, хоча в дитинстві я мріяла не жити в сільській хаті, бо я в ній виростала. Я хотіла жити в квартирі, де все налагоджено, всі комунікації, є люди, які за це відповідають. Але от знайшовся Влад, який вже має такий досвід будувати хату, тому я йому довіряю в цьому. І з прикольного, що, я теж мав в селі досвід життя, але це було так, поїхати до бабусі на все літо. І якщо на фоні чутно, як тут трошки кури шебечуть їхні, то я от кожне літо, кожен ранок прокидався і чув ранніх пташечок, і мене переповнював захват кожен ранок від того, що це літо, немає уроків, немає зобов'язань. Ти будеш цілий день гуляти з своїми друзями, робити нові якісь пригоди в своєму житті. І зараз, коли я прокидаюсь під ці ж звуки, мене отак ностальгічно закидує в ті дитячі часи, коли я насолоджувався просто тим, що буде прекрасний день. Але поки ще відступимо на крок від романтичних історій вихідного, бо в хатинці поки час виходить проводити лише у вихідні. І подивимось, де працюють Соня і Влад. Першим пунктом призначення буде Велика Димирка. Я сьогодні на вчительській конференції в селі, і ми зараз потрапимо до Соні на роботу. Я вже 2 роки працюю у Великодимирському ліцеї, працюю вчителькою математики, бо за освітою я математикиня. Щодня, вже 2 роки, катаюсь велосипедом по 3 кілометри вперед і назад. В сонячний день, коли все класно, тут 200 велосипедів, напевно. Тобто у вас прям діти активно велосипедами їздять? Так, село досить велике, 10 тисяч людей, воно велике за розміром, тому треба доїжджати. Перший урок починається о 8:30. Я зазвичай приїжджаю о 8 або трошечки раніше, щоб налаштуватися, надрукувати все, що треба надрукувати, підготуватися і почати день. Телепортуємось в Кагарлик. Кагарлицький ліцей номер 3. Тут я вчителюю математику вже 1,5 роки. Вон там на фоні чутно музику, як мої учні сидять після уроків, тусуються.
Я живу трошечки далі звідси, ми потім поїдемо подивимось, де ми живемо, класне місце. Звідти я зазвичай приїжджаю велосипедом, це хвилин 15 дуже маслати по поганій дорозі. Дай Бог, щоб тебе не облило з фури, там калюжі і нічого такого. Приїжджаю сюди, ставлю велосипед на парковку і йду на уроки. Після уроків так само можу назад, або в спортзал навіть по дорозі заїхати, що захочу. Розкажіть, де ви познайомились? Ми познайомилися в програмі «Навчай для України». Це був спочатку онлайн-етап навчання 2 тижні, і ми вже під час нього домовились зустрітися погуляти Києвом, бо я така досить інтровертна людина, і мені хотілося познайомитись з частиною людей до офлайн-програми, щоб потім мені було легше війти, бо я вже частину знаю і зможу опертися на цих людей. Тому я так кількох витягнула на прогулянки. Влада кілька разів витягнула, але тоді ще про романтичні стосунки не йшлось. Я просто така, слава Богу, цей дивний тіп не буде зі мною в одній громаді, бо він теж математик. А як вийшло нам вийти, зустрітись наживо? Це у нас була зустріч, де ми розмовляли про ресурс, про те, як його відновлювати. І там в презентації було, що типу обійми – це насправді хороше джерело ресурсу. Я написав щось в чат, я доволі давно не обнімався ні з ким. І хтось в чат відповів, типу, давай побачимось, обнімемось. І я запам'ятав, що там хтось, наче Соня чи щось таке. І потім в Телеграмі, в групі, після Zoom-зустрічі, пишу Соні, такий, типу, привіт, так дійсно хочеться обіймів і всякого такого, побачитись наживо, вже зустрітись на офлайн-частині. І Соня каже, давай завтра зустрінемось. Я такий, ну давай. І проходить десь хвилин 30 зустрічі, і я розумію, що це не та Соня писала в Зумі про обійми. І це було доволі рандомний вкид, коли я їй написав в Телеграм, що давай зустрінемось, і вона така, а давай. Як ви взагалі прийняли рішення спробувати вчителювати в школах сільських? Коли я побачила оголошення про набір в програму «Навчай для України», в мене так дзенькнуло одразу, що я туди треба, і вони мені треба. Вони шукають людину, яка, в принципі, є мною, підходить по певним характеристикам, і я шукаю те, що вони можуть мені дати. Це розвиток м'яких навичок, лідерських навичок, комунікація, вирішення конфліктів, менеджмент. Тобто те, що я хотіла розвивати би в собі, але не змогла це розвинути в школі, в університеті, на роботі, бо працювала більш індивідуально з задачами, з процесами, а не в комунікації з людьми. І до цього я теж викладала для студентів репетиторство, приватні уроки. Мені подобається викладати, подобається, коли люди розуміють щось, що я їм пояснюю, в них будуються ці нейронні зв'язки, і математика, вона в цьому прекрасна, бо математика – це природа, і коли ти її прям відчуваєш, як це працює, чому це так працює, це просто як осяяння якесь. Тому це приємно робити, і я захотіла розвивати себе і передавати свої знання наступним поколінням через програму «Навчай». Мені подобається, як в нас тут зібрався клуб математиків. Я всім серцем обожнюю математику. І я коли почула, що ви теж обоє математику викладаєте, я така, ми з ними зійдемось. Рішення не було обдуманим, що я планував сюди потрапити, що я хотів. Насправді я перед початком вступу в програму перебував в положенні, коли мені дуже набридло вчитися в університеті, хотілося робити щось, працювати. І мені набридло вчитись, хотілося вже цими знаннями поділитись. І мені завжди була цінність якась така в передачі знань, досвіду наступним поколінням, щоб вони те пам'ятали. І мені також дуже сильно стало дискомфортно вже з своєю сім'єю перебувати. І ця програма ідеально наклалась на всі мої потреби, що вона дозволяє і переїхати далеко в іншу громаду, почати працювати та ще й вчителем. Вчителем працювати доволі прикольно. Якраз на вступі в програму, коли я подавався на неї, я переживав доволі цікавий період свого життя, бо 2 місяці сидів разом з дідусем, який пережив інсульт. Я його годував, вводив гуляти і всяке таке. Від батьків було небагато підтримки, через що мені ще було важче там знаходитись в цьому просторі. І я хотів кудись вибратись, щось зробити і всяке таке. І вже тоді починав планувати великий похід. Я думав, що він буде благодійний, думав зібрати кошти на армію, на військо, бо вже почалась війна. І спланував маршрут з Ужгорода до Києва, який мав би зайняти десь місяць, якраз між моментом, коли мені сказали, що так, ти вступаєш в програму, до моменту офлайн навчання від програми. Я, як в процесі виявилось, настільки не хотів вже бути в
тому місці, де я був, що весь цей маршрут і мав зайняти той залишок часу до повної кардинальної зміни мого життя, і щоб я був далеко. Спочатку як благодійний, та вже на другий тиждень я зрозумів, що це було потрібно саме мені. Я йшов кожен день самостійно, спав один в наметі, мився в походному душу і там прав речі, або під дощем просто отак намилювався і стояв серед гір в теплу погоду, мився. На другий тиждень я зрозумів, що це насправді була не історія про благодійність, це була історія про те, що мій мозок, моя підсвідомість таким чином допомогла мені вийти з тих несприятливих умов і побути наодинці, розслабитись, скинути всі ці напруження і почати вже жити спокійне життя. І в цей же момент якраз ми дійшли з мамою згоди піти вдвох до різних психологів, щоб вони допомогли нам, як стороння особа, розібратись в цій ситуації. І вони зіграли теж доволі ключову роль в цій ситуації, тому що я почув від них те, що я думав, є непоганим, це є логічним, раціональним, не смертельно небезпечним. І це мене навпаки підштовхнуло до таких змін, яким я дуже радію зараз. Ого, це дуже круто, що ви прям поговорили, розібралися. Попри складні періоди в моєму житті, я дуже вдячний, що батьки чинили тим чи іншим шляхом, бо це сформувало мене як самостійну і критично мислячу людину. Це надзвичайно круто, що вам з першого разу вдалося знайти психологів, бо я знаю, це непросто. І хочу порекомендувати платформу перевірених психотерапевтів «Розмова», де кожен може знайти свого. Мені подобається, що в розмові ти можеш як заповнити анкету, і вони підберуть тобі психологів по твоєму запиту і по вартості, а також можна просто проглядати всіх і обирати людину, яка тобі імпонує. Там є відеовізитівки, і для мене це важливо побачити, як людина спілкується, побачити людину, я тоді відчуваю, чи може нам бути комфортно. Можна забронювати сесію, спробувати, якщо відчуваєш, що щось не те, пробувати далі шукати свою людину. Користуйтесь промокодом Ivanka20 і отримуйте знижку 20% на першу сесію на платформі «Розмова». Посилання буде в описі до цього відео, а також за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Мені шкода, що ми прекрасно ладимо і нам не потрібні психологи, бо після такої реклами від Іванки це самому хочеться записатись. Я не знаю, як це сталося, як взагалі ми запланували будувати цю хату, але ми приїхали і такі, давай робити. Точніше, ми подумали, давай робити до того, як приїхали. Приїхали, подивилися. Така, багато роботи, але що, будемо робити. Останній раз я тут був років 10 назад, коли якраз в 14-му почались різні події, ми перемкнулись на будівництво з батьком дачі під Переяславом і сюди не повертались тривалий час. Років 15 тут нічого не робили. І коли я приїхав сюди, то побачив лише кущі, навіть не знав, що за ними є будинок. Хоча пам'ятав, що він має бути. Зайшли в той будинок, там якийсь час жила сова, можливо, ще якісь тварини, можливо, коти. Ну і загалом будинок був такий самий, тільки пару шиферин відпали, я ще восени в погану погоду залазив в цих самих взуттяшках, залазив і по слизькому даху його робив. І ще прикольно, що там драбина та висіла вже 20 років, і вона як в Doodle Jump така була, дуже крихка. Я разочок наступаю на сходинку, вона провалюється, і ще дві під нею ламаються, і я тільки за ці бічні штуки тримаюсь. З самого початку цей будиночок планувався як дача, і через те, що він поряд з Дніпром, то я сюди приїжджав влітку, і все, що робив, це рибалка. Як бачите, тут повсюди висять вудочки, деякі з них настільки саморобні, що, подивіться на цей витвір мистецтва. З допомогою цього я ловив якусь рибу в свій час. І з дідом ходили, наловлювали собі на вечерю, на сніданок. Все, що ми тут їли, це були риба і гірки з огороду. А зараз ми хочемо тут зробити якесь помешкання, в якому будемо створювати нашу сім'ю. Ми одружилися 14 березня на День Пі, що символічно. Але насправді ми обирали дату в дії, і це була така п'ятниця, в мене методичний, у Владислава після уроків буде, ми зможемо зайти в дію і розписатися. А потім вже згадали, що це День Пі.
і це дуже класно підв'язується під математиків. І на наступний день, на суботу, зібрали людей для того, щоб потусити тут, зробити толоку, поспілкуватися і посвяткувати. Та от, ми просто зібрали наших друзів і зробили такий самий звичайний день, як і ми робили до цього. В плані приїхати, попрацювати, поспілкуватись, поприбирати. Але в цей раз ще й був якийсь мотивчик, і була можливість батьків попросити приготувати щось смачненьке. І вони приготували 3 рульки. Це м'ясо запечене з пивом. Спочатку вариться з пивом, потім запікається з капустою, і такий стіл файний був. І от коли ти попрацюєш в погану погоду, на жаль, тоді була така, попрацюєш, втомишся, змокнеш, заходиш в теплу кімнатку, яка натоплена пічечкою, і їси оце смачнюче м'ясо в такому колі прекрасних людей, то це значно приємніше, ніж банкети і гучні слова на них. Так, я уявляю, як воно буде. Ми з Владом разом думали, який буде саме інтер'єр, де будуть стояти дивани, ліжка, столи, як це має виглядати, але в сенсі технічному це все на Владу. Де мають проходити комунікації, як це шпаклювати, як робити стелю, як робити дах. Він це вже робив, тому я тут довіряю повністю, я без поняття, як це робити. А де ти, Соня, казала, ти мав досвід будівництва? Це якусь іншу дачу ви робили? Окей, спочатку, от саме на цьому будинку, коли мені було років 8-10, я маленькою такою лопаткою, далі покажу, викопував каналізацію. Це було 3 моїх перших кільця, які я закупав тут під каналізацію, і мені платили по 50 копійок за кожне відро. Так, ну, в цій кімнаті це от був перший поверх, підвал, а другий – це гараж. Тут навіть немає фундаменту як такого, тут суто насипано щебнем. І тут видно те, як виглядав цей будинок до того, як сюди прийшли наші друзі і допомогли його прибрати. Все ще хлам, але це в процесі прибирання. То тут є інші реліквії. Це, як я розказував, що була перша робота, де я копав каналізацію. Так ось цими маленькими саморобними драбинками я спускався туди, в самий низ. А ось цією лопаткою я копав. Подивіться, яка вона маленька зараз. А тоді вона для мене інструментом заробляння грошей була. І з прикольного, що через те, що тут вода поряд, то я в якийсь момент докопувався так, що вода виступала і мені було там, піднімалась по ці кісточки, то я думав, що в якийсь момент я проб'ю вершину якогось озера підземного і провалюсь туди, і мене отак вода потягне в Дніпро. Але, то я був малий, не сильно розумів, як то відбувається. Далі я з батьком побудував дачу під Переяславом. Там є дуже гарна місцина на півострові серед лісу. І батько почав там робити дачний будиночок, в якому вони зараз можуть і жити вже з мамою. То я там кожні вихідні з ним їздив, хоча і вчився 6 днів на тиждень, але дуже часто суботи пропускав, бо вже тоді десь на даху в спеку забивав ці ОСБшки чи бітумну черепицю. І як будь-який починаючий будівельник, який свій проєкт починає робити, ми хочемо зробити щось грандіозне. Це типу ось тут вихід в те вікно, яке стане дверима, виходом на вуличну тераску. Тобто, щоб можна було вийти, пити каву, слухати цих пташечок і дивитися, як прекрасно росте дуб поряд з будинком. А насправді це треба для того, щоб ось цей простір бетонний перед будинком зробити ще одною кімнатою, де можна роздягатись, лишати брудні речі і заходити в будинок уже в чистому домашньому. Вікна точно треба буде міняти, ми тільки на 3-му поверсі поки що замінили, але одним з перших кроків ремонту це буде заміна всіх вікон. Ми зараз знаходимося на 2-му поверсі будівлі, над гаражем виходить. Оці бетонні плити слугують підлогою чорновою, потім воно буде заливатись чи бетоном з теплою підлогою, якщо будуть фінанси, або просто деревом заб'ється. Тут буде робочий простір і чіл-зона. Робочий – це ось та стінка, знаєте, з такою дошкою, яка йде зі стінки в стінку, без ніжок, просто що можна отак от ногами робити і не путатись в стільчиках, в ніжках не битись ногами. Робоча зона, якесь відгородження і чіл-зона напроти каміна і, можливо, дошки чогось то там прикольного спогадів. А камін робочий? Так, камін робочий. Єдине, що сюди ще треба буде додати дверцята зі склом, і взагалі буде ідеально. Як бачимо, тут стеля вже трошки утеплена, і в тих кімнатах 2, які тут відкриваються, там теж є утеплення по стінам і в стелі. Дошки, як бачите, не балки, а збиті з декількох дошок, і воно під своєю вагою прогнулось, теж значно сильніше навіть, ніж бетон. І можна вийти на той 3-й поверх, який ці дошки тримають.
Кімната – це наша гардеробна, тут знаходяться всі наші речі, в яких ми потім повертаємось в школу. Вона утеплена по периметру 20-мм утеплювачем. І пічка виходить що на цю сторону, що на ту. І подивіться, яка в мене прикольна ряса. Ну, не міг пройти в секунд-хенді повз. Ось тут є важливий дуже момент. Смайлик, якщо видно на відео. Тут батько зробив одну з помилок, яку визнає, що він поштукатурив річ, яка нагрівається, і її треба якось по-іншому оздоблювати. Ну, тобто, інший вид штукатурки, і треба чи плиточку якось накласти, чи щось ще. Інша кімната теж, ходімте. Тут при вході якраз є простір, де можна приготувати щось, як наче в печі, бо воно нагрівається по всьому об'єму. І типу можна або готувати, або просто відкрити, щоб воно якомога швидше нагрілось і вже почало віддавати тепло в кімнату. Тут теж утеплені стіни, вікна під заміну і стеля теж забита трошки пінопластом. Підлога, як бачите, не дуже. І саме в цій кімнаті відбувалось весілля мене і Соні, і сюди були запрошені гості. Ну, не так все виглядало, тут були скатертини, але і все. А виходить, тут груба є, це окремо від каміна, чи це палиться від каміна? У них один вихід, але вони паляться окремо. Можна запалити окремо це або окремо то. Тобто оце є основна частина опалення тут? Да, це поки що єдина частина опалення. А планується? Або тепла підлога, якщо будуть кошти, або конвектори в кожну кімнату такі, чи панелі, які гріються і інфрачервоним гріють. Ну, саме в теплом, не конвекцію. Або конвектори. Угу. Я думаю, на цьому каналі вже всі знають, що таке толока. Зараз подивимось, хто на неї ходить. Я просто раді інтересу хотіла попробувати це порубати. Я ніколи таким не займалася. Отак собі просто святу неділеньку вирішила прийти порубати. Як казала Соня, зігнати весь стрес. О! Це зовсім інша справа. То як ти докотився до такого життя? Я не знаю, я познайомився з Сонею, якось понеслося все само. А так, я дата-аналітик в ФОЗі. Задовбалося, от прийшов сюди. У мене освіта журналіста, так що я працюю зараз менеджерською роботою, займаюся. Так, і прикольно, що це здебільшого її друзі. Це там приблизно середній вік 30 років, коли вже і життя налагодилось, і гроші є. І їм прикольно приїхати просто щось поробити на природі. Моє покоління, вони типу робота, тємки, ось це все, часу нема, ти що, ми нічого навіть руками робити не вміємо. А ці приїжджають, от такі пила. Пиляв колись? Ні. Будеш? Буду. Так чому люди вв'язуються в це все? Ну, мені здається, що люди в це в'язуються, людям це подобається, тому що це дуже проста робота, дуже монотонна робота, і їм не треба думати, що робити. Бо зазвичай життя в місті, життя воно дуже душне і дуже складне. На роботі тобі треба думати, вирішувати ці проблеми, а тут немає проблем. Тут є робота, яку ти хочеш робиш, хочеш не робиш. Можуть всі робити роботу, ти можеш сидіти відпочивати, але потім ти сидиш і думаєш, ні, ну це так якось некрасиво. І воно, ця мотивація, вона сама з'являється. Та насправді, щоб організувати толоку, на яку захочуть люди повертатись, треба виконати декілька важливих моментів. Це організувати доїзд звідти сюди і назад, щоб їм було максимально комфортно. Їх чи домовитись, щоб їм максимально мало їхати громадським транспортом, або з кимось взагалі під'їхати на машині. Це дуже важливо. Та організувати їжу. Тобто їжа, щоб була в правильний момент, в потрібній кількості, щоб люди не переймались. Так вони приїхали, попрацювали. Ой, дощик. Приїхали, попрацювали, поїли, насолодились і поїхали собі додому. Тобто вони не задумуються над дорогою і над харчуванням, а просто знаходяться в цьому процесі і максимально відпочивають медитативною роботою.
Я думаю, що ми будуємо спільноту, зокрема, бо ми беремо частинку людей з «Навчай для України», частина з нашого близького кола. І так сталося, що це люди зі спільними цінностями, зі спільними поглядами на життя, і вони в цих просторах перетинаються, переплітаються, і це така нова сітка. У нас знову почався дощ. Я дуже вдячний цьому дубу, що він мене від дощу ховає. А також дуже вдячний новому подаруночку, який стане невідмінною частиною цього будинку. Бо після толок всі приходять дуже бруднющі. Подивіться на ці шорти. І знаєте, що з цим може впоратись? Тільки подібний агрегат, пральна машина, яка є надзвичайно крутим інструментом, бо вміщає 10 кг одягу, тобто вистачить попрати і тих, хто були тут, і тих, хто привезуть з собою одяг. Тому дуже вдячний тій пташечці, що принесла жолудь для цього дуба, і тому магазину електротехніки, який привіз нам ось такий подаруночок. До речі, я міг би його замовити з доставкою за 1 гривню, аж сюди. Я приземлилася в Комфі з цієї тарілки. Комфі – це number one мережа з техніки та гаджетів. Дуже зручно купувати в офлайн-мережі, де більше 120 магазинів, в онлайн-магазині та в застосунку. На обраній категорії товарів можна замовити доставку всього за 1 гривню в 25 тисяч міст України, до вас додому або в місце, куди воно вам потрібне. І навіть замовити встановлення, припустимо, пральної машини. Сервіс під ключ виходить. Приходьте в Комфі, обирайте, дивіться і замовляйте техніку додому. О, і, до речі, в Комфі діють знижки до 50% на холодильники, пралки, кондиціонери і багато іншого. По-перше, ось це мій звичний робочий лук. Інколи в рубашці, інколи без футболки, зазвичай в кепці, але зараз ми в такому ж затінку. І це наша перша споруда, яку ми тут зробили, а точніше просто перенесли. Бо це був туалет, який стояв в іншому місці, і ось це був його низ. Тобто це була нижня частина. Ми його несли, поставили, і такі, ми його верх ногами поставили. А потім такі, та й супер! Там зробили собі дірку, і ось цей елемент, він досі виконує свої функції як дверей. І навіть, якщо я зайду, ви побачите, що він справляється зі своєю функцією, видно, точніше не видно, бо він справляється зі своєю функцією. Правда, ти точно знаєш, хто там і що він робить, або вона. Але ці двері справляються зі своєю функцією десь на 30%. Знаєте, як в тій штуці 80/20. 20 дієвих, 80 так все. Але можна спілкуватися якраз. Так, єдине мінус, коли дощ, але вночі можна побачити зорі. Оскільки все одно ця штука не дуже допомагає сходити, коли тут інші знаходяться, у нас ще додатково якась переносний санвузол є. Доволі зручний, що там 1 бак з водою, в 1 бак ходиш, відкриваєш, воно зливається, закриваєш, все як новий. Спочатку тут був будинок, який будувався з 80-х-90-х років. А ця прибудова, вона вже з 2004 року, коли батько вирішив зробити щось типу тераси. Там туалет згори залитий спеціально під нього, бетонний такий пандус. А потім це стане чимось цікавішим. Тут буде якась господарча частина, там в кінці в нас буде вода, насос, пральна кімната, можливо, якась шафа для зберігання речей не першої необхідності, тобто така господарча. Як бачимо, ми зараз знаходимося на першому поверсі. Сам будинок, він стоїть без фундаменту, а на бетонних блоках, які тут трошечки заштукатурені. Видно, що тут є така сходинка по всьому ось цьому рівню. Над ними іде вже цегла, а над ними ось ці великі бетонні перекриття, які вже з часом навіть трошечки попрогинались. Якщо поміряти, то по краям буде вище, ніж посередині. Загалом зараз це може функціонувати як укриття. Тут загалом не дуже низько, тобто стелю якусь навісну не зробиш. Але тут можна проводити час в спеку, тут точно без кондиціонування можна буде прожити. Але якщо вам потрібен кондиціонер, ви знаєте, де його можна знайти. І поки що тут склад різних речей. В подальшому тут буде кімната з санвузлом. Я дуже хочу собі джакузі, можливо, Комфі допоможе. Тут також є доволі цікавий елементик. Стоїть реліквія вже сімейна на пам'ять. Це як моїй прабабусі в 72-му році вихованці 3-го Б-класу зробили подаруночок, там щось в смолі було залито. Тому що моя прабабуся була вчителем початкових класів, і мені так приємно, що зараз я продовжую цю професію в нашій сім'ї.
Так, і от ми піднімаємось на наступний поверх оцим сходом. І у нас відкривається прекрасний вид на поверх. Ні. І чудовий вид у вікно. І це ми вже на 3-му поверсі, який типу є мансардою, чердаком, але тут доволі багато простору, щоб зробити кімнату. Найімовірніше, це буде відкритий простір, чіл-зона якась, де можна буде опускати якийсь екранчик, дивитись фільми або грати в настолки, спілкуватись просто з друзями. Бо тут такий якийсь простір, наче, знаєте, оце в дитинстві, як халабуду зробили собі десь. І отут воно поки що виглядає так само. Не як кімната в квартирі, а саме як якийсь такий піддашок, халабуда. Щось, де можна з друзями тепло посидіти і поговорити. І якраз що з каміна, що з пічки, весь дим виходить через цю трубу. В радянські часи це ще й вважались нормальні такі труби, зараз їх вже давно не роблять. Таке, напевно, і лишим, воно не сильно нагрівається і буде, типу, слугувати димовідводом. Раніше на цьому місці були отакі дерев'яні просто закривашки, як знаєте, з ось цим надійним механізмом проти будь-кого. Вони не дуже добре працювали і відвалились в минулому році, тому ми поставили тут вже нові вікна. І це перші нові вікна ще з минулого року. Це те, з чого починалася цей весь проєкт. З 2 шиферин і 2 вікон. У тебе з'явилися якісь нові будівельні навички? Напевно, ще ні, будівельні. Так, я поки що різала дерева, рубала дрова, але я цього ще навчилася в Димерці на першому році вчителювання, бо треба було палити камін, палити котел дровами. І я вміла це робити, в принципі, раніше. Може, зараз навчусь мішати бетон. Але ця бетономішалка пережила в своєму житті багато чого. Дійсно, вона насправді купувалася якраз під ось цю споруду, вона теж десь 2004 року. І батько з нею все зробив. І з цими кільцями зробив всі каналізації, які у нас є. Бо замість того, щоб купувати з доставкою, ми типу збираємо, заливаємо, переносимо, ставимо, підкопуємось. І є каналізація. Я прям, коли ти сказав бетономішалка 2004-го, хотіла запитати, якого ти порівняно з бетономішалкою. Я на 3 роки старший. Я 2001 року. А тепер пропоную з'їздити в гості в Кагарлик. Коли я чую про школу в селі, в мене в голові зазвичай виникає образ такої маленької будівлі на 20 учнів та 5 вчителів. Але це не обов'язково так. В процесі децентралізації в Україні створюються опорні школи, де зазвичай є шкільні автобуси, які довозять дітей із сусідніх маленьких сіл. Назва село також умовна. Це радше малі громади. Наприклад, Кагарлик – це місто з населенням 13,5 тисяч. Ми приїхали в Кагарлик. Я бачу, вас цікавить пітьма. Адже саме в цій книзі Іларіон Павлюк описував саме це місце, де ми зараз знаходимося, де я зараз проживаю. Він його описував в книзі як звичайна станція електрички, навколо старі двоповерхові будівлі. І саме в одній із них я проживаю. Я читала цю книжку, і мені не дуже подобалось, українську провінцію, і так показують, вона така депресивна. Потім я все зв'язала докупи, і ми сюди їхали. І ми просто проїжджали якесь чистилище. Тому що одна пилова буря, якийсь ураган, дощ, воно все хитає, гілки летять. І я така, боже, ми їдемо в Кагарлик. І як Влад каже, Кагарлик не любить нових людей, я прям на собі відчула, вся природа була проти. Дивись, ми от зараз розмовляємо і починає йти дощ, тому що Кагарлик не дуже любить нових людей. Про це мені казали всі кагарличани. І навіть як тільки я приїхав, в перший тиждень перебування тут на мене викликали поліцію. На мене. Річ в тім, що я повертався з рюкзаком похідним, в мене такий 80-літровий рюкзак, я в нього поклав десь 3 пляшки води 10-літрових. І, бо немає питної води тут. Велика проблема в малих громадах – це питна вода. Що з душу іржа може йти, що пити неможливо. Один раз пельмені зварив, вони стали помаранчеві. Так от повертаюся з цим рюкзаком і думаю, такий хороший день, уже вечір, сонце сідає, промінчики падають, дивлюсь, а там киця сидить на колії і виглядає мишеняток. Я такий, сфоткаю, поділюсь з друзями, як то все було. Сідаю, фоткаю це з рюкзаком, наче все в порядку, хочу вже йти назад, а тут чую крики, «Стій! Ану зупинись! Все! Поліція їде, не рухайся!» Я такий, окей.
стою. Вони підбігають, видирають з мене телефон, починають на мене нагинати, що я шпигун, оце от розвідник, фотографую стратегічні об'єкти. Я стою такий, ну я кицю фотографував, ну киця сиділа, я хотів хоч щось хороше, щоб в мене було. Приїжджає поліція, вже перевірили мій телефон, що там нічого немає. І було дуже забавно, от слово в слово описувати цю ситуацію поліції, коли вони записували, типу, ну, фотографував кицю, яка сиділа на колі в промінцях західного сонця. І поліція така, записуємо. Краса цього місця, що ось ці двоповерхові будинки, їх штуки 3-4, а навколо одні поля. І це дуже приємно в контексті того, що ти живеш на відшибі, де мало машин, мало людей, всі всіх знають. І якщо прислухатись, можна почути звуки природи. Пташок, курей, зранку півники, з 4 ранку так сутужно це пробують викукарікати. І виходиш, подивитися на зорі, в прекрасну погоду, подумати про учнів, життя і всяке таке. Ой, чого ти? Гляньте, яка гарна киця. Вона зробила мені 5 кошеняток. 4 я роздав учням-ученицям, а 1 лишилась у моєї бабусі, щоб їй не було сумно одній. А ця вона дуже добра, але нагла. І така прикольна. І от той кінь, яким я дістаюсь до школи, дуже виручає. Тут суто йому гаражик, ціла кімната, більше я там нічого не роблю, а основна жила он там. Насправді це друкарська машинка моєї бабусі, і вона була поетесою. Тут навіть лишились сліди від її рук, коли вона друкувала. Більше того, після того, як вона пішла, ця машинка лишилась з недописаним віршем, який починається на «Бог сотворив мене грішною жінкою». І оце звернення до Бога в останньому вірші стало для мене таким чутливим моментом. І вирішив зберегти і машинку, реставрувати, почистити, щоб нагадувала. І віршик хай там буде, як спогад. Це мій кабінет, звичайний кабінет на купу дітей. Із перших спогадів, які приходять в голову, це перша зустріч з одним з моїх класів, 7 Б. Це коли от вони почали заходять, потім заходять, все ще заходять, уже місць вільних немає, вони продовжують заходити. Я такий, де взяти ще стільці? І там були за партах, сиділо по 3 дитини. Це були дні, коли ще ніхто не захворів 1 вересня і всяке таке, коли їх всі були. Потім трошки менше, слава Богу. Але той клас, звісно. В вересні, коли до мене приходила менторка, просто під час цієї переклички один тіп 5 разів вибіг з класу, так що на 5-й раз 4 його однокласники так за руки, за ноги занесли і посадили сидіти в класі. Це, бувають такі класи, в яких люди б'ються на уроках, і це норма. Ти вже в домовленості вводиш, що якщо от зараз почнеться насилля, то ви одразу пересідаєте. І все одно доводиться там, коли хтось одного б'є, інший другого душить, казати першому, що я тримаю його кулаки, перестань його душити. Таке було на уроці. І це, в моменті може здаватись чимось, ого, щось дивне, незвичне. Але коли ти в цьому живеш, то навіть трошечки забавно і є що згадати. І ти бачиш, як вони соціалізуються, як вони намагаються знайти своє місце в класі, показати силу, показати своє лідерство, не знаю. Ось це був бушний принтер, придбаний ще в 1 семестрі, бо це необхідна річ для педагога. Без нього ніяк. І найкращий принтер я чув, здається, в Комфі, правильно? Десь так. Вау, круто. Знав би, не брав би бушний. Але на зарплату вчителя поки що лише бушний можна. Я розпитувала дівчат, яке б місце передало вайб Великої Димирки, окрім площі з Авророю, Копієчкою, Форою і аптеками. І мені порадили озеро. Ми тут зараз разом з жабами передаємо вам привіт. Дякую. Вони реально зі мною говорять. Я перекладу з жаб'ячої, це значить підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. От бачите, я сказала і вони затихли, вони саме це мали на увазі. Ти, виходить, живеш вдвох з кимось другий рік, з кимось дівчат з програми. Як тобі взагалі цей досвід? І от розкажи ще про це побутово, тому що одна частина школа, інша частина – це ти повністю змінюєш свою квартиру в Києві на якусь орендовану хату в селі.
Та мені супер зайшло жити перший рік я жила з Марічкою, другий рік я живу з Ангеліною, в іншій хаті ми вже переїхали, бо Марічка вирішила не продовжувати на другий рік. І, власне, до нас нова англічанка заїхала. І мені супер заходить, що з Марічкою, що з Ангеліною. Це прекрасне співжиття, тому що навчать для України відбирають людей по цінностям. Це люди, які вміють екологічно спілкуватися, вирішувати конфлікти, доносити свої потреби. І тому у вас, якщо виникають конфлікти, то ви їх вирішуєте на рівні конфліктів, а не на рівні особистостей. І ніколи не було таких сварок, що ти погана чи ти погана. Наприклад, ти до того працювала в банку. Так. Офлайн. Офлайн, потім онлайн, з часів ковіду. Зараз ти працюєш офлайн в школі. Наскільки змінилась твоя повсякденність? Кардинально змінилося, повністю. В мене все змінилося. Мої активності після роботи також змінилися, тому що раніше я любила ходити на концерти, на стендапи, на танці ходила, на парну йогу ходила. Зараз я після школи роблю роботу з школи. Ось. Максимум, на що мене вистачає, це почитати книжку. Це в нас був такий ритуал з Марічкою, який ми називали «Попайка». Починався він з понеділка, коли в мене були уроки, а в Марічки не було. Я приходила і нила, як мені тяжко, бо діти після вихідних їм хочеться поспілкуватися, їм важко сидіти, розв'язувати задачі, і дуже тяжко їх всадити. Я приходила, нила вже після школи. Вівторок ми вже разом нили, бо в Марічки теж уроки, але це було десь ввечері. В середу це ближче до обіду, в четвер це вже в школі починалося, в п'ятницю це починалося, коли ми збиралися йти до школи. І такий цикл попайок, які починалися все раніше і раніше. На вихідних це проходило, і знов новий цикл. Я почуваюся щасливою. Якщо це одним словом, то щасливою. Мені супер подобається весь процес, який відбувається, як я в ньому зростаю, як я рефлексую цей процес. І якщо повернутися назад, я б однозначно зробила те ж саме рішення і пішла в школу. Не буває таке, що я шкодую про те, що відбувається, але не про своє рішення піти в школу. А наприклад? Наприклад, складні уроки або складна дисципліна, чи якісь виклики з невстиганням за програмою, через тривоги, через ту ж саму дисципліну. Це досить тяжка робота, особливо коли багато дітей в класі і у всіх різний рівень. Це важка робота, але вона мене розвиває, і я рада, що я тут. Ну, в нас єдина школа в селі, тому всі, хто тут живуть, всі тут вчаться. Загалом у нас десь 1500 дітей. Стільчики кожен за собою перевертає після уроків, якщо нагадати про це. Підлогу миють, прибирають прибиральниці. Всі простори, які ось зараз такі брудні через конференцію, зазвичай вони не такі. Це прибираємо вже ми самі, я з Ангеліною, бо це наш кабінет. Одним із викликів роботи з класом є те, що в класі 30 дітей і у всіх різний рівень математики. Вирішувати це можна, розрізняючи завдання за складністю, або даючи різні інструкції, комусь більш детальні, комусь менш детальні, або даючи різні ролі. Наприклад, одна дитина може стати вчителем для іншої дитини, якщо вона вже розібралася з цією темою. Або зробити ті ж самі групи, хтось один сильний і троє, яким треба допомогти із цим. Або навпаки, одна сильна група, інша слабка, і дати різні завдання. До речі, списують? Списують, так. З телефонами зараз ChatGPT. На щастя, до 6-го уроку не залишається завантажень в ChatGPT, лише 3 безкоштовних фото на день, а потім лінь писати руками. Ну, це декому. На контрольних я, звісно, забираю всі телефони, але дозволяю користуватися зошитами, формулами, іноді навіть підручниками, якщо це якась поточна робота. Тому що, якщо ти вмієш застосувати формулу, це, власне, те, чого я і намагалась досягти. Мені не треба запам'ятовувати формули, треба вміти їх застосовувати. Поки я довчалася, в нас лише починалися телефони, і ми, коли додумались фотографувати і по блютусу пересилати свою контрольну комусь на інший ряд, це був прям технологічний прорив. І зараз ти розумієш, що воно все абсолютно інакше. І за вашими спостереженнями, що змінюється? Я бачу дітей зараз швидкими. Можливо, я зараз оцінюю по 7 класу, який зараз так розігнаний, здається, у них час іде максимально повільно зараз, бо вони встигають за 1 секунду і відповісти на питання, і подивитись, що там збоку, і вже вдарити однокласника. Тобто, максимально мультизадачні. Можливо, це елемент віку. Якщо більше глобалізувати на всіх дітей, то відчутний величезний вплив ковіду і війни на прогалинах у знаннях,
бували тижнями, якісь теми не проходились через постійні тривоги чи через початок пандемії і перехід на діджиталізацію, то помітно зараз у цього покоління, що у них, от коли почався ковід, тоді от цього шматка знань взагалі немає. І ти їм якісь прості речі можеш спитати, а вони їх не знають, тому що людина по звичці, по звичному, не може знати те, чого вона не дізналась раніше. І тому вона тільки може пробувати якісь припущення робити, але за рахунок того, що у нас цінуються правильні відповіді, а не старання, ну так склалось. Хоч в мене трошки по-іншому, я ціную старання, а не правильність відповідей, то вони і не відповідають, і навіть не пробують відповідати, і лише занурюються в думку, що вони багато чого не знають, і дуже з цього приводу, можливо, переживають, депресують і закриваються в собі. І це мені дуже боляче спостерігати. Я б сказала, з моєї точки зору, діти не змінились сильно, бо я навіть коли порівнюю клас, в якому я вчилася, і класи, в яких я зараз працюю, вони дуже схожі за структурою, якісь групки друзів об'єднані, там кілька дітей сильних, умовно, відмінників, кілька дітей такі вісьмірки, дев'ятки з усіх предметів, кілька дітей, які нічого не хочуть робити. І це дуже схоже, дійсно, на те, як було в мій час, за виключенням якихось додаткових технологій, які з'явилися. Може, Влад вчився в іншій школі, інша структура, школа, в яку треба вступити, це теж інший рівень. В мене була школа досить схожа за структурою, з тією, в якій я зараз працюю, і я б сказала, що діти, не можна сказати, що це прям інакше якесь покоління, інший стиль мислення. Є зміни завдяки технологічному прогресу, але загалом це ті ж самі люди. Я виросла на півдні Одещини, невеличке село на 5 тисяч людей. Кілійський район – це самий південь. Десь до років 11 я, певно, не виїжджала за межі району. Потім почалися трошки олімпіади, то я їздила на область, це був мій спосіб такий доїхати. В Києві я вперше побувала в 17 чи в 16, коли вже планувала вступ. Який взагалі в тебе рівень освіти був в селі? Я б сказала, що такий же, як в школі, де я зараз працюю, рівень освіти в селі. Вас не можуть розділити на рівні за знанням якогось предмету чи за профілем, у вас небагато. І така стандартна сільська освіта. Я намагалася взяти від неї все. Я закінчила школу з золотою медаллю, вступила потім в Київ, але на першому курсі я відчувала дуже сильну різницю між собою та одногрупниками, які вчилися в фізматі чи просто в міській школі. Я дуже багато чого не знала. Та ми в селі теж у нас був котел, дрова, плюс вугілля ми так палили. Але заготівлею дров я не займалася раніше. Можливо, якісь маленькі, порізати їх сікатором та і все. А тут у нас був твердопаливний котел. Ми цю хату обрали, бо такі, може, будуть відімкнення взимку, і ми з газовим не зможемо тоді опалювати, а тут твердопаливний, і все буде класно. Але ми намагалися з ним. В нас була частина дрів заготовлена, десь до початку грудня, середини нам їх вистачило. Потім ми купували, причому в нас там 2 будинки в одному дворі і котел спільний. І інший власник іншої хати, орендар, мав купити ці дрова, ми йому казали про це з вересня, він такий, я куплю, я цим займаюсь. І в результаті в нас 3 дні не було взагалі дрів, і ми ходили, просто пошукали по двору все, що можна спалити, бо було вже холодно і треба було палити. Потім привезли ці дрова, в нас ще була сесія тоді, в мене в навушничках лекція, я ці дрова перетаскую в двір, вони ще не порубані. В результаті теж нам з Марічкою теж доводилось їх рубати. Це був такий теж вивільнення емоцій, порубати, щось знайти. Ми навчилися, як це робити, як правильно стояти, як знайти дровиняку, яку легко буде розрубати, де там ці тріщинки знаходяться. Прям навчились. На відміну від Соні, яка зростала в селі і вчилась в сільській школі, я вчився в одній з кращих, напевно, шкіл України. Це Український фізико-математичний ліцей при КНУ. Дійсно було навчання 6 днів на тиждень, і нас дуже сильно пічкали всіма предметами, математикою, фізикою. І я точно можу сказати, що я був лютим двішником в 9 і 10 класах. Максимально жахливо. Єдине, що я тоді навчився, це професійно списувати. Ото, що я навчився. І в якийсь момент після 10-го я зрозумів, що так далі продовжуватись не буде, і абсолютно змінив свою поведінку, свої звички. Якщо раніше я приходив і задротив в телефон чи планшет, то зараз я приходив і займався уроками. Я лише то й робив, що займався уроками. І став одним з кращих учнів в
по паралелі за 11 клас. Я вчора, як читала статистику по едкемпах, по конференціях, і я прочитала, що середній стаж вчителів, які беруть участь, це 18,5 років в школі. Це середній. Тобто ми розуміємо, що 20-30 років – це нормальний стаж. Ти зараз провела 2 роки з учнями. Як ти думаєш, що могла б ти прям довго працювати, в тебе зараз закінчується проєкт, чи потрібна якась зміна, відпочинок? Тому що для мене людина, яка зазвичай там на інших роботах не державних працювала, для мене нормально попрацювати 3 роки і йти в інше місце. І коли я чую про середній час 18 років, мені стає страшно. Як тобі це все відчувається? І як ти гадаєш, чи можна зберігати оцю свою щиру любов до викладання дуже багато років? Дуже залежить від обставин, в яких ти знаходишся. Якщо це підтримуючий колектив, то буде простіше. Якщо це складний токсичний колектив, то буде тяжко. Але теж певна мотивація в людей є залишатися, чи може це місце проживання, чи їм там комфортно вже працювати, чи вони звикли, чи не знають, в якому місці ще можуть бути корисними. Я не знаю, чому люди там на все життя залишаються на одній роботі чи ще. Я думаю, що я такого робити не буду. І я буду змінювати діяльності. І навіть коли в мене одна стабільна робота, то мені теж потрібно, щоб в мене була ще якась діяльність. Навіть в сенсі проєктів робити конференцію – це теж інша діяльність, це не уроки. І ось така зміна діяльності, вона тебе надихає, ти можеш вийти з цього простору, подивитися на нього збоку, подивитися на себе як вчительку збоку і змінювати, і цим вносити щось нове в різні досвіди. І викладацький досвід, він дуже корисний і для всіх інших сфер, навіть там менеджмент в ІТ. Викладання супер корисне, тому що ти розумієш, як спілкуватися з абсолютно різними людьми, як доносити те, що ти хочеш донести, як спілкуватися на рівні потреб, чому людина не хоче виконувати якусь таску. Може, це в неї зараз не в потребах. Як зробити так, щоб вона захотіла виконати цю таску, чи дати комусь іншому. І ось ці досвіди, вони дуже переплітаються, і я знаю, що навіть кілька айтішних компаній і наші університети, вони сприяють тому, щоб викладачі мали практичні навички, і щоб люди, які працюють в айтішці, теж ходили викладати або якісь курси, або те ж саме вчителювання кілька годин, тому що це розширює горизонт. А чи не безнадійна освіта в селі? Ні, не безнадійна. Треба докладати багато зусиль для того, щоб здобути її якісно і розуміти, що від тебе дуже багато залежить, коли ти вчишся, розуміти, що від тебе багато чого залежить. В пізі такі учні називаються стійкими. Ті, що незалежно від умов, в яких вони знаходяться, все одно виходять на високі результати. І це ті, яким достатньо умовно підручника. Це я пам'ятаю, як я працювала теж, коли я вчилася, в нас в класі з 25 людей, лише 2 мали високий рівень з математики, я і ще одна моя однокласниця. То я працювала просто з підручником, сама працювала наперед, тоді як вчителька працювала з іншою частиною класу. І це окей. Бо коли ти виходиш на певний рівень знань, тобі вже не потрібен наставник, який тобі буде пояснювати все, ти можеш розібратися просто з матеріалом. Я про село можу сказати з свого досвіду. Те, що я влітку приїжджав до бабусі в невеличке село поряд з Васильковим, і там була школа, яка налічувала 35 осіб разом з педагогічним складом. Тобто там були класи, в яких не було дітей, тобто були в 5-му 2, в 7-му там 1, і їх могли 3 ще до 9-го закинути на урок математики, де вони там щось ділять в стовпчик чи множать. Я пам'ятаю, що я прийшов туди на урок якраз подібний, і сам був десь в 6-му класі і бачив, як вони множили в стовпчик, і хоча б міг усно це порахувати. І тоді я зрозумів, що є відмінність між містом і селом, що Піза і демонструє. В Пізі якраз і показується оця відмінність в яку кількість? 4 роки між учнями міста і села. І тоді вже розумів, що треба з цим щось робити, що хочеться дати дітям і учням, ученицям невеликих громад такі самі можливості, доступ до знань, доступ до людей цікавих, які мають досвід більший, ніж лише педагогічний якийсь училище чи університет. А ті люди, які можуть принести навіть трошечки більше, ніж просто знання з предмету, а ще трошечки життя і стати кимось типу не лідером, а Рольовою моделлю. Рольовою моделлю в їхньому житті.
Легенько нагадаю, що можна підписатись на канал, поставити вподобайку. А ще, якщо вам дуже подобається моя робота, її можна підтримати одноразовими чайовими на Монобазі або підписатися на постійну підтримку цього проєкту. Посилання в описі під відео. Я хотіла запитати, що ви ще, чи організовуєте ви щось поза уроками, як ви проводите час з дітьми? Я своїм проєктом в школі спробував дати учням можливість побачити себе і мене в своєму житті не лише на уроках математики, і почав їх вивозити в інші міста. І ми зробили 5 вдалих поїздок на захід України, де трошки безпечніше, і плюс там надзвичайно гарно. І щоб ви розуміли контекст, діти деякі, живучи годину від Києва, навіть жодного разу не були в метро. І цими поїздками вони максимально розширювали свій кругозір, знаходили нові знайомства, бо це не були екскурсії, типу взяти 30 дітей, відвести, щоб хтось обригався в процесі. Ну, такого не було. Це було взяти 8 чоловік з різних класів, які не знайомі між собою, об'єднати їх з 4-5 з школи пані Софії, і щоб вони в цьому поїзді і створили цей простір дружній, який буде супроводжувати їх впродовж всієї поїздки. 5 поїздок, більшість з ночівлею, більшість з учнями іншої школи. І на одні з останніх вони вже їхали і дуже хотіли б зустрітися мої учні з учнями Соні. Та ще ми намагаємося максимально створити простір, щоб їм було комфортно взаємодіяти одне з одним, знайомитись. Це наперед створені чатики, в чатику якась активність, типу киньте свою фоточку, напишіть, що ви любите їсти, якийсь цікавий факт про себе. І коли вони вже зустрічаються, вони знають, хто ця людина, про що з нею можна почати говорити. І при зустрічі теж ми стараємося організувати якийсь простір, де пограти командні вправи на взаємодію, на знайомство, для того, щоб цей процес входу в нове середовище був максимально плавним і комфортним. Ми захотіли з учнями Владислава, моїми і ще однієї учасниці поїхати в Луцьк, бо в нас якраз був грант виділений від «Навчай для України», і нам треба було витратити десь ці гроші. Ми захотіли поїхати в Луцьк. Витратити плюс корисно витратити. Ми не знайшли квитків, груповий не змогли замовити, але знайшли потяг, який їхав з Миронівки, а Миронівка поряд із Кагарликом, але їхав він десь о 1-й ночі. То ми завалилися на ніч в Кагарлицький ліцей і тусили там ввечері, грали в хованки. Це було надзвичайно прекрасно. Про хованки – це якраз була ініціатива моїх учнів, бо я перед цим спробував з ними організувати цю зустріч і попросив їх взяти велику частину відповідальності і рішень за ту зустріч. І вони такі: хованки в школі, прекрасно. І вони реально закопались там в коробках картонних десь під сходами, ще десь бігали, кричали, раділи цим зустрічам. Тут є що знімати, бо у кожного вчителя або учасника програми має бути така стінка, де все. Де є фотографії з програми, де понаписували, який ти крутий. Потім різні плакати з поїздок, де учні понаписували, який ти крутий. Потім, де учні малювали тобі різні штуки. Де учні малювали тобі абсолютно різні речі. А якщо відкрити цю річ, то побачимо ще один сховок моїх речей, які я дуже ціную. Це, по-перше, 3 гільзи, які малювали мої учениці. 3 різні учениці, я ними дуже дорожу. Також тут є мапа України, з якою я якось пройшов на початку війни з Ужгорода до Говерли. Тут навіть є маршрут, яким я збирався пройти, і прапор, з яким я йшов. А оце ініціатива моїх учнів. Вони сюди поклали фотографії нас із Сонією і хотіли зробити це весільним подарунком. Наскільки вони були вдячні, що ми їх возили в різні поїздки. Наприклад, тут видно, як ми в Закарпатті на гори дивимось, тут в Луцьку порівнюємо 200 гривень із замком Люберта. І загалом було дуже приємно від них така штука на згадку. Я сьогодні побула в такій школі, вчительському середовищі, сходила на справжній обід в їдальні. Мені дуже сподобалося, як директорка ліцею відкрила цю конференцію, тому що вона всім урочисто подякувала, що в суботу, 3 травня, люди замість картоплі приїхали на конференцію. Це дуже класно в розумінні контексту того, взагалі, своєї цільової аудиторії. І ще одна річ з конференції, яка мене приємно вразила. В програмі перший пункт – це була панельна дискусія про учнівське лідерство. Я очікувала, що про це будуть говорити якісь експерти,
про це говорили експерти серед учнів. Тобто були учні 9-11 класів, в основному президенти шкіл цієї і сусідніх. І це дуже класно запитувати учнів про учнів. Тобто на сцені відповідають учні, а їх слухає ціла актова зала вчителів. Мені дуже сподобалось. І взагалі, фактично, всі вони говорили про лідерство, і більшість питань були про те, що дайте простір і можливість виражатися. Учні мають свою думку, вони можуть щось впроваджувати, просто їм потрібен цей простір, і багатьом потрібно взагалі навики виражати свою думку. Тому, коли запитували, які би предмети ввели нові для цього, то часто звучало щось типу ораторського мистецтва чи комунікацій. І я теж вважаю, що це дуже важливо в сучасному світі, і цього фактично дуже мало вчать в школі, можливо, окремі вчителі на власній ініціативі, коли вони залучають до якоїсь такої роботи у себе на предметах поряд із основною програмою просто вивчення підручника. Я коли вчора сиділа на конференції, і були до учнів питання про лідерство, що більш вплинуло на них, сім'я чи школа, то якщо хтось і відповідав школа, то це було 50/50 все одно з сім'єю. І за вашими спостереженнями, ваших учнів, наскільки сильно сім'ї впливають на учнів, на їх виховання і взагалі на їх навчання? Я думаю, що сім'я дійсно тут вирішальна, і це можна поміряти на прикладах. Якщо ми бачимо 2 дітей з однієї сім'ї, у них швидше за все якісь спільні паттерни поведінки, спільні дисциплінарні паттерни, і вони якимись спільними цінностями поєднані. А якщо це діти з одного класу, то вони дуже різні. Тобто клас, він менше впливає, ніж сім'я, але клас також суперважливий, і школа, і які в ній правила, які в ній норми встановлюються, як в ній з повагою, взаємоповагою. Як, до речі, тут суперважливо, як керівництво ставиться до своїх підлеглих, зокрема, починаючи з найвищого. Міністерство освіти віддає накази директорам, директори вчителям, вчителі далі йдуть до дітей. І якщо вчителька, наприклад, я почуваю, що мене тут поважають, що я цінна в цій системі, то я таке ставлення транслюю і до дітей. Якщо я почуваю, що я тут не цінна, то і до дітей теж піде те ж саме. А що найбільше якісь, не знаю, конкретні навички, конкретні риси, які у вас змінилися за цей час? В чому ви прокачалися найбільше? Впевненість в собі. Знаєте, бувають моменти, і лідерство. Лідерство і впевненість в собі. Вміння взяти ініціативу теж. Тут багато всього. Наприклад, із того, що мені одразу згадалось, це момент, який є показовий доволі. Раніше, якщо я десь знаходжусь і там на фоні чи десь щось стається, то я такий стою осторонь. Типу, це не моя справа, я там нічого не потрібен. А зараз, якщо я заходжу в громадський транспорт і там хтось парить, електронні сигарети, то я підходжу одразу такий, директору. Умовно, я просто підходжу і кажу, нагадую, що в громадських місцях не можна курити. Чи там, якщо стається якась ситуація навколо, яка не те, щоб вимагає моєї прямої залученості, але я відчуваю в собі потребу бути там. Наприклад, якщо вибухнула ракета, то я маю підійти з турнікетом, коли стане безпечно, спитати, чи потрібна допомога. Чи якщо там просто якась надзвичайна ситуація, я завжди знаю, що можу бути там корисний і потрібний. Тобто це відчуття, що ти потрібен, несеш відповідальність і можеш робити користь, от воно точно зросло в моїх очах. І також впевненість в собі, що ти можеш це проявити, і що б там не було, ти гідно себе покажеш. Бо дійсно і програма добре допомагає, і навчає ця програма тебе комунікувати, що ти зможеш і будь-який конфлікт вирішити, і будь-що здобути, будь-звідки. Навіть ось ця організація цього руху, я гадаю, що великою частиною також програма, яка вчить працювати в команді, яка вчить організовувати різні заходи і все подібне. У мене буде коротша відповідь. Це я точно прокачала своє лідерство. І нещодавно я проходила оцей тестик на 16 типів особистостей. Раніше мені траплялося або творець, або аналітик, є там такі ролі. То цей раз мені вперше випала роль командир. І
воно там підсвічує твої сильні сторони, бо ти, власне, відповідаєш на питання, як ти проживаєш певні ситуації, то мені підсвітилася моя сильна сторона – це таке тихе лідерство. Я не така лідерка, яка залітає в простір і давайте робити, творити, ми робимо це. Я більше про те, щоб створити простір, в якому люди можуть проявитися, можуть генерувати ідеї, можуть помилятися. І в своєму проєкті з вчительками це теж досить довга історія, вона вже 1,5 року триває. Ми починали з невеличких тренінгів, де робили комфортний простір для навчання. Потім ми частину ініціативних вчительок запросили до проєкту і вже в команді разом планували 3 конференції, які ми зробили за цей рік. І наразі це дуже сильна команда, в якій реально кожна може проявитися, не боїться проявитися, дає свої ідеї. І зі свого боку я бачу своє лідерство в тому, щоб створити ось цей простір, де ці ідеї будуть цінними, і час від часу там створювати структуру, що у нас на цю зустріч отака адженда, отака може бути ціль. І далі ми в ній працюємо. А якби можна було змінити одну річ в школі чи в системі, що б це було в нашій? Насправді дуже складне питання, яким зараз багато хто задається. Насправді я б почав думати від того, як себе почувають учні, щоб це те, що вони роблять, було в першу чергу потрібно їм. Бо як би не хотіла система, поки дитина не захоче цього, система не зможе нав'язатись. Тільки одиниці, які підлаштовуються під систему і стають типу успішними учнями, але потім не можуть знайти себе в світі, бо все, що вони робили до цього, це була не їхня власна мотивація, а бажання системи. Про майбутнє освіти в селі. Я його бачу світлим і прекрасним. Перше, що я хочу змінити, щоб освіта в селі стала прекрасною, це зарплата вчителів і вчительок, тому що реформи, які я бачу зараз впроваджуються, вони більше про дітей і про те, щоб орієнтуватись на дітей. Але без людей, які будуть втілювати ці реформи на місцях, нічого не спрацює. І коли ти не відчуваєш себе цінною в цій системі, себе людиною, класного ставлення до себе, як до професіоналки, яке в першу чергу відображається в зарплаті і в розвитку. І саме через свої проєкти я теж намагаюся якийсь розвиток дати вчителям і показати, що вони цінні в цій системі, вони в першу чергу. І вже потім вони будуть передавати це дітям. І в першу чергу зарплата, я думаю, що вона вирішить дуже багато питань від конкуренції на місцях, куди будуть залучатися класні кадри, до того, щоб люди, молодь, їхали в села, викладали, тому що це буде один зі способів власного розвитку. І село стане більш привабливим, тому що буде потенціал для дітей, де вони можуть розвиватися, і для молоді це стане більш привабливим, можна повертатися, навіть там на якийсь час повикладати. І я думаю, що на суспільстві є певна недооціненість вчителів і неповага до них, і якісь навіть насмішки, чому вчителювання – це непопулярний вибір, тому що немає поваги, в першу чергу від держави, і це все проявляється через зарплату. Якщо буде повага, якщо ця професія буде вважатись цінною, бо це професія про майбутнє. Я думаю, що навіть більше, ніж військо. Військом ми зараз намагаємось вижити, але далі будувати нашу державу буде освіта. І без людей, які будуть навчати, нічого не вийде. Так, і це ж ми були в Фінляндії на науковому стажуванні. А як відомо, Фінляндія має найменший розрив між містом і селом. І відповідь на це питання, тому що там однакові школи, там однакова підготовка вчителів, там однакове забезпечення в шкіл. І тому діти і там мають однаковий доступ до знань. І тому тільки з'явиться фінансування освіти, фінансування вчителів-вчительок, то і стане більш доступною для дітей в сільській місцевості освіта. І ще й до них будуть приїжджати спеціально на цю професію нові фахівці, люди, які до цього йшли і приїхали до них повчителювати. Глобальна мрія, звісно, щоб Україна, включно з освітою, здобули. Зрозуміло, що це все потрібно їй самій, що вона сама себе творить, її люди, її наступні покоління – це те, з ким будуть наші діти жити поряд. Це те, хто будуть нас лікувати завтра. Це ті, хто побудують міст з одного берега на інший. Це якщо глобально. Якщо більше опинитись в контексті мене, то моєю найбільшою мрією, напевно, є мати власну дитину, щоб виховати її теж
з власними цінностями, з власним баченням світогляду і показати їй світ. Ну, це ж прекрасно. Ми, як вчителі, просто даємо можливість щось побачити додаткове. А коли ти маєш власну дитину, то ти створюєш світ навколо неї. Ти максимально спочатку вирішуєш те, в якому середовищі вона буде проживати, що вона буде бачити кожен день. І для мене це була величезна цінність мати дитину, яка зараз стоїть під питанням через війну. Я дійсно не знаю, як складеться потім і чи не доведеться мені воювати, до чого я ментально готуюся всі ці 2 роки. І тому зараз час від часу повертаюсь до цього складного питання, а чи буду я мати взагалі дітей, чи зможу я продовжити цей рід, чи буде змога взагалі дітям України розмовляти українською через декілька років. Тому дійсно дуже велика повага і дяка військовим зараз. В попередніх відео ми збирали на авто для військових. Дуже дякую всім, хто долучалися. Авто вже приїхало в Україну і стає на ремонт. Не мені вам розповідати, що потреби постійні, тому посилання на банку Лемберг волонтерів буде в описі до відео. В описі під відео я залишу контакти Соні та Влада, а також проєкту «Навчай для України». Правда, заявку на цей рік можна подати лише до завтра, наступного дня після виходу відео, але можете собі зберегти на майбутнє. Дуже дякую кожному, хто підтримує цей проєкт фінансово. Це можна зробити одноразовими чайовими на Монобаті, або ж підписатися на постійну підтримку проєкту. Я рідко публікую ексклюзивний контент, але зараз ми пробуємо ввести ефіри, на яких я розповідаю те, як створювалися відео. Я намагалася робити якісь додаткові епізоди, але щось в мене з ними не склалося, тому пробую новий формат, бо насправді мені завжди є що розказати із бекстейджу, як це відбувалося і як я формувала історію. Тому що зйомка – це половина роботи, але ще величезна частина роботи стоїть на етапі монтажу. Мені про це цікаво розповідати, цікаво ділитися. Тому, якщо вам теж, переходьте за посиланням, там буде вся інформація. Дякую, що ви провели цей час разом з нами, і до нових зустрічей. Па-па! Скоро хочемо зробити воду, тобто насосну скважину, насосну станцію, яка буде споживати, харчувати, забезпечувати будинок водою. У нас 3 холодильника. Жоден з них не працює. Один працює, як морозилка. Кажуть, що діти беруться з капустин, але діти ось цих от стариків беруться з комфі.